14:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго дня. Насамперед у фактах ситуація у столиці. Від учора Київ у їдкому диму. Поблизу міста горять ліси та торф'яники. У деяких районах просто немає чим дихати. У столичних школах сьогодні скасовані або скорочені заняття. Завтра навчальний процес взагалі призупинять. Вміст шкідливих речовин у повітрі на ранок перевищував норму у 5-8 разів, а нині впав удвічі. Найбільше потерпають жителі Оболоні і Троєщини. Медики радять пересидіти вдома, не відкривати вікна, не вмикати кондиціонери без спеціальних фільтрів. А ще вживати кисломолочні продукти, підсолену та лужну воду. Бажано не пити солодку газовану воду. Дуже важливо приймати у цей час полівітамін. Якщо виходите на вулицю, одягніть марливу пов'язку. У приміщеннях проводьте вологе прибирання хоча б раз на день. Лікарі також радять промивати ніс і горло розчином морської солі. Ми звертаємось до всіх людей, які мають можливість залишатись вдома, краще залишатись вдома, особливо це стосується тих людей з серцево-сосудистими захворюваннями. І в цьому випадку сьогодні буде скорочений день в школах, завтра в навчальних закладах, в школах, дитячих садках буде день скасований. Ми зараз дали завдання більш мойка вулиць. Ми виділили ще більш машин, які зараз не дають можливість повітрю чи пилі підніматись.